Національна скаутська організація «Пласт» спільно з католицькими скаутами Європи проводимо спільну акцію з передачі «Вифлеємського вогню», який ми приймали на кордоні від наших друзів-поляків, який привезли і започаткували австрійці в місце, де народився Ісус Христос. Цей вогонь – символ миру, символ тепла, символ добра, тому ми несемо його в кожну домівку, в кожну організацію, для того, щоб на святу вечерю в кожному домі було був мир, лагода і добро. Тому ми урочисто передаємо цей вогонь вашій установі, і ви зможете передати його в кожну свою сім'ю. Леві зірка спалахнула, в серці іскра промайнула. Знає кожен Божий дім, ми понесемо.